Вітаю, мене звати Любомир Ференц і ми продовжуємо інформаційний вечір на телеканалі АТR. І говоримо про те, що сьогодні президент Росії Володимир Путін провів щорічну підсумкову прес-конференцію. Зокрема, він в черговий раз заявив, що росіяни і українці – єдиний народ, і при цьому він спотворив історичні факти. Він відповідав на комплексне запитання українського кореспондента УНІАН Романа Цимбалюка. Глава Російської Федерації наголосив, що слов'янський світ складно розвивався, сама Росія складалася складно з багатьох слов'янських племен. В кінці кінців утворилася Русь, частиною і центром якої був Київ, і в цьому сенсі наші історичні, духовні та інші коріння дають мені право говорити, що в основі своїм ми один народ. Звертаючись до українського журналіста, Путін допустив, що він може з ним не погодитися. В 19 столітті з'явилися люди, які почали говорити, що Україна повинна бути незалежною. Це відбувалося в рамках імперії, де, напевно, проводилася певна насильницька русифікація, визнав президент Російської Федерації. Але, на його думку, для України це найменше було важливо, тому що це православна країна. Путін також заявив, там не було в паспорті графи «національність», тільки віросповідання. Нічим взагалі українець від росіянина не відрізнявся. Окрім того, сьогодні президент Російської Федерації заявив, що Російська Федерація не проти миротворців на всьому Донбасі. Давайте послухаємо, що він конкретно сказав. Но теперь по поводу Саакашвили. Я считаю, что то, что делает Саакашвили, это плевок в лицо грузинского народа и плевок в лицо украинского народа. Как вы это терпите до сих пор? Он же человек, который возглавлял, был президентом независимого грузинского государства. Теперь носится там по площадям и кричит на весь мир: «Я украинец». Ну что, на Украине нет настоящих украинцев? И Украина все это терпит, понимаете? Это, ну просто так жалко на это смотреть, у меня сердце кровью обливается. И вот я не первый раз задаю вопрос вам, и беда только в одном, что вы не на все вопросы отвечаете. И раньше вы говорили о том, что никогда не скрывали, что отправляете на Донбасс решать людей военные вопросы. Ну, в жизни это называется убивать граждан Украины. И в принципе тут все понятно, и наша армия знает, что с этими людьми делать, с вашими решателями или решалами. Но часть из них попадает в плен, потом в украинские тюрьмы, и их приговаривают в том числе и пожизненным заключением. И вот у вас заканчивается третий срок, и вдруг вас не выберут. Не хотите ли вы поменять своих граждан? Тем более это не так сложно, потому что украинцы своих не бросают, и мы хотим вернуть своих 65 заложников, про которых вы прекрасно знаете. Это не только Сенцов, Сущенко, это куча, десятки крымских татар из Крыма. Пожалуйста, не мешайте. И если вы все-таки выиграете выборы, возможно, что вы будете... Вы будете и дальше занимать такую абсурдную позицию по Донбассу, по миротворцам. И на практике люди ваши, которые решают там вопросы, они и занимаются резней населения Донбасса. И вам не стоит этого бояться, потому что освобожденные украинские города, как Славянск и Мариуполь, живут прекрасной мирной жизнью. Спасибо. Значит, вот здесь еще новости тоже хотят. Отже, ми подивилися уривок прес-конференції очільника Російської Федерації Володимира Путіна, президента. І зараз ми слова президента Російської Федерації будемо обговорювати із Володимиром Огризком, екс-міністром закордонних справ України. Доброго вечора, пане Володимире, чи чути нас? Да, добрий вечір, добре вас чую. Ви, скоріш за все, бачили чи читали слова Володимира Путіна, президента Російської Федерації. Він заявив, що Російська Федерація не проти миротворців на всьому Донбасі, але Київ має домовлятися про це із бойовиками, тобто з головами невизнаних республік, так званої ЛНР та ДНР. Тобто для вас це було несподіванкою, чи в принципі Володимир Путін, він підтвердив позицію Росії, яка є непохитною в тому, що мають бути домовленості саме з бойовиками, а як ми знаємо, Україна цього не хоче? Ну, ви знаєте, скажу вам відверто, я розчарований тим, що насправді нічого нового справді не прозвучало.
одні й ті самі постулати, які вдовблюються в голову російському народу про державний переворот, про культ, про зловісних укропів там і так далі. Тобто, це вже, чесно кажучи, не цікаво, це вже навіть набридає. І, власне, нічого нового і по миротворцях насправді, бо говорити можна про все, що завгодно, але ж оцінюють по справах, а не по словах. І якщо за миротворців, але домовляйтеся з бандитами, насправді це означає, що ніяких змін в позиції Росії не буде. А не буде змін позиції Росії, відповідним чином ці бандити жодних кроків робити не будуть. Тому, знаєте, це чергова гра в миролюбність, якої насправді і за кілометр не видно. От президент Росії, він також сказав, що конфлікти подібного роду у світі ніде не вирішувалися лише через посередників, вони всюди вирішувалися в ході прямих контактів між сторонами конфлікту. Київська влада сьогоднішня, на жаль, ухиляється від цих прямих контактів. От чи справді конфлікти подібного роду у світі вирішувалися безпосередньо з учасниками конфлікту і ніколи через посередників? Це правда? Це правдиві слова, які сказав президент Росії Володимир Путін? Ну, дивіться, у всіх тих конфліктах, в яких задіяна і які організувала Росія, насправді жодного вирішення немає. Чи ви візьмете Придністров'я, чи ви візьмете Південну Осетію, чи Абхазію, чи Нагірний Карабах, чи Донбас, чи Крим, скажіть мені, чи бодай один з цих конфліктів вирішено? Ні. І не буде вирішено, тому що такою є позиція Російської Федерації, яка не бажає цього робити. Отже, думати, що від слів про там безпосередніх учасників щось зміниться, ні, не зміниться, тому що тим більше Росія є стороною конфлікту, а її спроби перекинути з себе відповідальність на якихось там бандитів з окупованих територій – це традиційний прийом. Так само вона не є, начебто, стороною конфлікту в Придністров'ї. І вже більше 5 років цей конфлікт не вирішено. Чому? Тому що там стоять в Придністров'ї російські війська, і ось в чому ключовий момент. Але на пропозицію і прохання Молдови, скажімо, їх вивезти додому, в Москві кажуть, тоді там відбудеться різня. Ну те ж саме, що сказав сьогодні Путін відносно того, що якщо виведуть бойовики свої війська, там буде різанина. На що йому наш журналіст сказав, що живуть же ж в звільнених містах українці і якось без різанини обійшлося. Тому це просто чергові спроби видати бажане за дійсне і перекласти відповідальність з себе на Україну. От і все. Восени, коли тут приїжджав Курт Волкер, спецпредставник Сполучених Штатів Америки, він припускав, що резолюцію ООН щодо миротворців на Донбасі можуть ухвалити до кінця цього року, 2017 року. Ми вже майже підходимо до кінця 2017 року, і рішення щодо резолюції ООН щодо миротворців на Донбасі немає. Скоріш за все, це питання перенесеться на наступний рік, за вашими прогнозами. Ну, я взагалі, чесно кажучи, не бачу такої перспективи до тих пір, поки Росію не змусять робити те, що вона повинна робити, як поки що член міжнародного співтовариства. Бо я не вважаю, що прийде час, коли просто від Росії тікатимуть як від проказаних. Розумієте, ну поки що сподіваюся, що вона ще здатна вести себе адекватно, хоча я в цьому вже давно сумніваюся. Тому позиція Росії в Раді безпеки, ну щонайменше станом на сьогодні, жодним чином не відрізняється від того, що було півроку назад чи рік назад. Тобто вона не приймає ті нормальні рішення, які справді могли б сприяти ну щонайменше припиненню вогню. А раз так, то будь-які розмови про миротворців повисають просто в повітрі. Не можуть туди бути направлені миротворці, поки там стріляють з градів,
важкої артилерії і таке інше. Тому все знову повертається до питання, як швидко ми разом з нашими західними партнерами змусимо Росію діяти як потрібно, а не так, як вона хоче. От і все. За вашими прогнозами, наскільки довго може розтягнутися питання резолюції ООН щодо миротворців на Донбасі? Наступного року її реально буде вирішити, оскільки російська делегація, вона поки що приймає 3 з 25 пунктів, які були запропоновані Сполученими Штатами Америки. Ще раз хочу наголосити, що до тих пір, поки Росію не примусять виконувати зобов'язання, жодного прогресу по резолюції і по всіх інших справах не буде. Тому питання не в тому, коли вона захоче, а в тому, коли її примусять. Дякуємо Володимиру Огризку, екс-заступнику, екс-міністру закордонних справ України, з яким ми обговорювали прес-конференцію Володимира Путіна і його висловлювання, а саме висловлювання про те, що Російська Федерація не проти миротворців на всьому Донбасі, тобто вона не проти миротворчої місії ООН на всій території окупованого Донбасу, але Київ має домовлятися про це із бойовиками. Нагадаю, про це він заявив сьогодні на великій прес-конференції, відповідаючи на запитання кореспондента Уніан. І зараз у нас на зв'язку телефоном є Володимир Цибулько, політолог. Доброго вечора, пане Володимире, чи чути нас? Добрий вечір. Ви дивилися чи читали сьогоднішню підсумкову прес-конференцію Володимира Путіна, президента Російської Федерації? Скоріше за все, так. Так, я мав нещастя спостерігати цей маразм. Яке ваше враження на загал від відповідей очільника Російської Федерації? Ну, загалом мене вразила атмосфера в залі, яка була, адже такого базарного крику за право отримати можливість задати запитання очільнику Росії годі уявити було б, наприклад, на українських або на польських подібних заходах. А от ви помітили, що коли український кореспондент Роман Цимбалюк давав питання, які стосувалися Донбасу, то там стояв гул у залі. Ви також це помітили? Так, так. Ну, загалом зал вів себе як розхристана базарна шобла. І це було дуже несолідно. Я вважаю, що це елемент клоунізації самого Путіна. Тобто він скільки б він не залишався на посаді, він вже є колишнім президентом. Тобто така бедляча поведінка залу і доволі хамовитий стиль самого Путіна, який спілкувався, наприклад, з журналісткою Associated Press, уявляючи так, ніби це агентство є елементом централізованої державної машини в Сполучених Штатах чи там Британії чи ще десь. Тобто це якесь таке дивне, абсолютно спотворене уявлення про те, як влаштовані інші країни, крім Росії. Він накладає авторитарну модель російську нинішню на будь-які інші держави. Він не диференціює їх. І це виглядало ще комічніше. Тобто це якийсь такий нонсенс історичний, який прилинув до нас із 19 століття, очевидно, і пробує декларувати свої права і претензії. Чи почули ви щось нове від Володимира Путіна на сьогоднішній підсумковій прес-конференції? Чи, в принципі, це були старі тезиси? Ні, поки що із нового це модель висування його на виборчій кампанії, але оскільки в Росії виборів як таких немає, тобто вони не є конкурентними, в Росії нема конкурентних медіа, в Росії нема опозиції, тому весь цирк по перезатвердженню Путіна буде проходити в певний спосіб дистанціювання від своїх колишніх політичних союзників партії «Єдина Росія». Це буде самовисування, це буде статус такого.
загальнонародного лідерства, умовно кажучи, і ну, от він пробує себе артикулювати як загальнонародний лідер. І, власне, той хамовитий стиль, він і вкладається в його сприйняття етики, естетики простого російського громадянина. Тобто це в цілому такий, ну, для цивілізованого світу, для третього тисячоліття це дивний меседж із минулого, це нагадування того, якими, ну, напівдикими ми були ще, ну, неповних 50 років тому. Сьогодні Володимир Путін також заявив, що Росія не проти миротворчої місії ООН на всій території окупованого Донбасу, але Київ має домовлятися про це з бойовиками. Як відомо, ну, це є одним із неприйнятних пунктів для України. Він спеціально на цьому наголошує, щоб далі тягнути ситуацію і щоб не знаходити ніякого... Це затягування ситуації, адже він жодним словом не обмовився про передачу кордону українським Збройним силам. Тобто, в принципі, питання цього миротворчого контингенту могло б бути зняте, якби Росія просто передала кордон під контроль України, і це було б, ну, найкращим підтвердженням її миротворчих зусиль. Але Путін не збирається передавати окупований Донбас Україні. Він пробує ще його, ну, ще поторгуватись за нього. Насправді ж цивілізований світ лише буде розширювати санкційний тиск. І зараз включилося, окрім українського питання санкційного, включилося ще й дражливе питання для самих Сполучених Штатів. Це ракети малої і середньої дальності, які Росія всупереч домовленостям російсько-американським, раніше радянсько-американським, продовжує розробляти і продовжує оснащувати свої збройні сили і військово-морський флот. Ще хотів вас запитати, от ваше ставлення до слів президента Росії Володимира Путіна і як він висловлюється про екс-президента Грузії Михаїла Саакашвілі. Він каже, що дії Михаїла Саакашвілі є плювком в бік українського і грузинського народів. Це плювок в обличчя двом народам. Як ви це терпите до сих пір? Це ж людина, яка очолювала незалежну грузинську державу, тепер носиться там по площі і кричить на весь світ, що він українець. Що, в Україні немає справжніх українців? От можете прокоментувати ці слова? Це, по-перше, те, що це висловлювання шовіністичне, і воно для цивілізованого світу, для демократії звучить дико. Це перше. Друге, дико звучить так само неможливість проводити акції протесту. Адже демократія дає можливість протестування і, наприклад, ну, в Києві відбувається, на відміну від Москви, велика кількість різних протестних акцій і під Нацбанком, і під Кабміном, і під адміністрацією президента, що в нинішніх російських реаліях на сьогодні просто неможливо. Вони, ну, російська влада, коли збирається більше 5 осіб в одному місці, впадає в якусь, ну, в депресивну істерику, таку, що вона будь-який протест, будь-яку взагалі свободу політичного волевиявлення сприймає як персональну загрозу для Путіна і загрозу для всієї вертикалі держави. А от у суді прокурори Генеральної прокуратури України, коли ми аргументували взяття під присудження домашнього арешту екс-очільнику Грузії, вони сказали, що вони бояться за його життя, тому що тим можуть скористатися спецслужби Російської Федерації. От як ви думаєте, такий сценарій може бути розіграний Росією? Тобто вони побоюються за життя Михаїла Саакашвілі? Ну, насправді, Михаїл Саакашвілі аж занадто колишній. Тобто, він не лише колишній президент Грузії, колишній голова Одеської ОДА, але він сприймається взагалі українським суспільством як колишній. Тобто, людина своєрідний нонсенс. Він
все, що він декларує, все, за що він бореться, воно просто виглядає комічно в очах українців, і загрози політичної він нікому не становить, жодному режиму чи жодній владі, тобто режим мається на увазі російський. Путін радіє цій, такій девакуватій поведінці, тобто він якраз своєю поведінкою демонструє, що авторитарні режими більш живучі, більш успішні в порівнянні з демократіями. От подивіться, я постійно на посаді, я адекватний, а з його точки зору, наприклад, колишній президент Саакашвілі, який пробує використовувати всякий демократичний інструментарій в боротьбі за владу вже в Україні тепер, це просто такий дивний чоловік, який залишився в своїй епосі. Тобто, як Україна в цілому є точкою відштовхування для Росії, так само і Саакашвілі є таким образом відштовхування для Путіна. Тобто, перебування одного у владі робить, скажімо так, з людиною одне, а іншої особи у владі перетворює людину, напевно, дивака. Хоча Путін своєю також закоріненістю в минуле виглядає диваком для цілого світу. Тобто, скажімо, бундесканцлерін Меркель акуратно назвала його людину з паралельною свідомістю, але ми розуміємо, що цей спосіб мислення, він не властивий сьогоднішньому світу. Це спосіб світу, який приводить країни і народи до безвиході, до кризи, до краху. І крах Росії, він просто, скажімо так, невідворотній в силу того, як довго Путін перебуватиме на чолі Росії. От восени, коли спецпредставник Сполучених Штатів Америки відвідав Україну, Курт Волкер, він припускав, що резолюцію ООН щодо миротворців на Донбасі можуть ухвалити до кінця цього року, 2017 року. Скоріш за все, цього не станеться. Чи можна взагалі спрогнозувати, коли ця резолюція може бути ухвалена і чи взагалі вона може бути ухвалена, зважаючи на точки спотикання, які існують між Україною та Росією? Я думаю, що ця резолюція буде ухвалена, причому до завершення так званої виборчої кампанії російської, і вона буде елементом тиску на Путіна паралельно із тими санкціями, які тільки нарощуватимуться від місяця до місяця. Тобто можна сказати, що і закон про деокупацію, як його медіа називають, хоча він має більш розлогу назву, і резолюція Ради безпеки ООН – це елементи тиску на Росію. Особливо варто відзначити два виступи. Це виступ держсекретаря Тілерсона, який чітко вказав, що Росія напала на Україну і захопила частину її території. Тобто кримське питання тепер в діях Держдепу Сполучених Штатів не відокремлюється від Донбасу. Це єдиний комплекс проблем. І так само посол Сполучених Штатів в Росії чітко артикулював саме агресивні дії Росії на території України, що привело частину російського істеблішменту просто в стан сказу психічного. Але висловлювання пана Хансмана, посла Сполучених Штатів, вони якраз пов'язані із шахрайством з боку Росії щодо ракет малої і середньої дальності. Тобто це тема конфлікту прямого Сполучених Штатів із Росією. Якщо, скажімо, агресію проти України можна було трактувати як певну проксі-війну, тобто за посередництвом України війну проти Сполучених Штатів, то
шахрайство із ракетами малої середньої дальності – це прямі недружні дії щодо Сполучених Штатів, як врешті і втручання в виборчу кампанію в Сполучених Штатах. І ці фактори вже стають факторами внутріполітичної боротьби в самих Сполучених Штатах. От сьогодні ще сталося подія, так, сенатора Сулеймана Керимова затримали у Франції, так, тобто ця сталася не сьогодні, а попереднього місяця. Сенатора Сулеймана Керимова також ще називають бухгалтером Путіна. Це можна сказати, що Захід наступає також на людей Володимира Путіна? Ну, це не прямим бухгалтером Путіна, але одної із башт Кремля, умовно кажучи. Так. Тобто можна сказати, що цей арешт, він засвідчив тягнутість у, скажімо так, тиску на Росію не лише Сполучених Штатів, а цілого Європейського Союзу. І з перемогою президента Макрона в Франції, Франція досить радикалізувала тиск на Росію. Тобто саме прийняття президента Росії Путіна у Версалі, воно виглядало як своєрідний такий символічний акт зневаги до Путіна. Але Путін вмився, Путін змушений був це приймати, і Макрон зрозумів, що на Путіна треба тиснути, інакше він іншої дії, крім дії сили, не розуміє. Він не розуміє етики, не розуміє естетики, не розуміє дипломатії, і в цьому сенсі тільки груба сила, особливо, скажімо, економічна груба сила, вона дає ефект. Дякуємо Володимиру Цибульку, політологу, який з нами був на зв'язку. Мене звати Любомир Ференц. Ми повернемося у цю студію вже за півгодини після новин.